Заходьте. Марія Маладика зберегла стару хату у селі своєї бабусі в такому вигляді, який вона мала майже 100 років тому. Це, каже жінка, традиційне житло галицьких селян кінця 19-го, початку 20-го століття. Самими цінними експонатами в мене є отакі вишиті бабусею килими. Цю хату побудували мій прадід і моя прабабуся Домінька і прадід Михайло. Вони побудували її в 1928 році. На Комині є ще залишки дати, вже залишки, бо це все одно все руйнується з часом. Вони жили тут зі своїми батьками, жили, в них було 6 дітей, це була велика родина на той час. Ось і в цих двох невеличких кімнатах фактично це була сільська самодостатня оселя. Ну, взагалі це хата, в якій я народилася. Вона мені тому така рідна, близька, і тому я ставлюсь до неї дуже по-особливому. Ідею, яка з'явилася 5 років тому, Марія Маладика втілила у проєкт, який так і назвала «Бабусина хата». Тут безкоштовно проводить екскурсії для школярів і студентів. Статусу музею в нас немає, тому що це дуже складна і систематична праця, і вже ведення самої музейної діяльності додає дуже багатьох правил. Її бабуся була репресована радянською владою та вивезена до Сибіру, каже Марія. В одній із кімнат цього будинку зробили колгоспний магазин. Після повернення бабуся викупила у влади цю кімнату, каже Марія. Вона розповідає, з тих часів стіни, долівка та покрівля залишилися ті самі. Ті часи, коли діду її будував, якраз було панування Польщі на теренах нашої Галичини. І він взяв у поляків кредит на ту бляху і покрив нею хату. Ну, а тоді так сталося, що поляків вигнали, а кредит дідові не довелося доплачувати, але бляха стоїть досі. Старовинні меблі та посуд, знаряддя праці та ікони, Марія каже, намагається відтворити атмосферу того часу. Я скільки себе пам'ятаю, то я пам'ятаю цю лавку з тими сердечками. Дуже для мене такий пам'ятний є оцей бомбетель і цей килимочок, тому що це сусіди мені віддали зі своєї старої хати. І це такий дуже яскравий приклад килимарства. Всі кажуть, що це глинянські килими, але я щиро вірю, що в нас також робили червоні, тому що в нас ткацтво було надзвичайно розвинене в селі. І оце ткацтво килимів з чорним орнаментом, у нас були чорні вівці, у нас навіть була своєрідна ткацька фабрика. Марія зібрала тут рушники, які вишивали місцеві майстрині. Це є один з самих таких моїх улюблених зразків, тому що по ньому видно, що на рушники не завжди брали суцільний шмат полотна. У хаті зберігаю частину зі своєї колекції вишитих сорочок, яких у неї майже сотня. Це є сорочка весільна. І ось ця також дуже є хорошим зразком, тому що вона повністю зшита вручну. Вона є надзвичайно клопіткої праці. Тут тільки подивитися на оцей, дивіться, яке це дріботство. Є тут також зразки автентичного одягу. До прикладу, свиту колись називали юбкою, каже Марія Маладика. Ось така свита, більше нам знайоме слово, це є верхній жіночий одяг. І чим більше було складок, тим багатшою була дівка. Так що це теж дуже такий яскравий експонат. Бабусина хата складається із двох кімнат. Одразу, коли сюди заходиш, то помітно, що кімнатка зовсім інша. Оце ранкове світло з кухні, з закамарку, ті запахи, коли бабуся готувала сніданок. Ну, я це пам'ятаю. Спала я на ліжку з прабабусею, яка цю хату будувала. Там от є її фото по центру. Це якраз бабуся Домінька і діду Михайло. Я його не пам'ятаю, він помер ще коли були на Сибіру. Але дуже пам'ятним тут є те, що місце ліжка залишилося також не взагалі не зачепленим, що жертка залишилася така від самого початку. І скриня, вона була досить функціональною. Також завжди дуже показую дітям, що це досить великий функціонал, оскільки це і шафа, і стіл, і записник. У цій кімнаті Марія Маладика зберігає два бабусині рушники. Коли бабусю забирали, її забирали в одній оцій сорочці, якій вона була, вона більше нічого на собі не мала. І вона там вже на Сибіру, з тієї залишки тієї сорочки, вона привезла в таких рушничках. Піч також збереглася до наших днів, справна і досі, каже жінка.
Це вже зараз ми розмальовували, намагалися відтворити різні розписи, і Самчаківку, і Петриківку. В п'єцу готувалася їжа, і випікався не лише хліб, взагалі, в принципі, готувалися всі страви в печі, і це давало і тепло. Серед тих, хто підтримав її ідею з хатою – місцевий житель, студент-історик Сергій Петровський, який служить в ЗСУ, а зараз у відпустці. Він каже, допоміг частково відновити хату зовні. Насамперед, чому це важливо? Це історія краю нашого, села. І, так, історик, ну, це для мене свята, такий святий обов'язок, тому що це потрібно, щоб люди розуміли, де вони живуть, яка в них історія. Ми місили глину, перемішували із соломою, і от ми заліплювали дири, які там були, бо ми ще дуже сильно проїдали, і проводили її в порядок. Щоб повністю реставрувати хату, потрібні кошти, каже Марія Маладика. Цифри мені озвучили не дуже веселі, це більше 100 тисяч 100% гривень. Це лише для того, аби забрати верхній шар цієї такої найважчої глини і її хоча б вибілити, щоб вона не валилася далі. Марія каже, їй пропонували збудувати дешевшу копію хати. Навіть якщо зробити копію, це вже копія, це вже зовсім по-іншому. Тому вона для мене, вона як частина мене, частина моєї сім'ї. Тому я буду її максимально зберігати, скільки я зможу, скільки Бог дасть мені сили на це. І я вірю, що з'являться люди такі, як і я, ще більше, яким це буде цінно, з'являться ресурси, і ми зможемо їй подарувати друге життя. Лілія Лобур, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.